там в інших, де ви приїдете, ви не зможете порозумітися, бо там не знають не лише українську, там російської не знають. Ну ви зрозумієте правильно, як же ми будемо спілкуватися, коли ми в різних інформаційних просторах. І зараз нас давлять ті країни, в яких взагалі в принципі не вивчають українську мову, ніяк не вивчають. І вони вимагають від нас, щоб у нас була освіта мовами національних меншин. Чому це відбувається? Тому що вони бачать, що ми поранені, ми слабкі, в нас порвані в якихось місцях кордони, ми стікаємо кров'ю, і от бачать, що слабше, його розривають. Ми повинні на це дивитися об'єктивно, тобто розумієте? І тому приймається таке, тому ми повинні бути сильні. І сильні, перш за все, духовно. У нас мають бути спільні національні цінності, навколо яких ми маємо об'єднуватися і захищати свій суверенітет, свою незалежність, свою територіальну цілісність. Тому що не може бути захищені права людини, якщо не захищені суверенітету. Попробуйте захистіть зараз в Криму, скажімо, чи в Луганській, чи в Донецькій області на окупованих територіях чиїсь права. Нічиї права там не захищені. Людей кидають на підвали, ФСБ забирають, викрадають, знищують, ми нічого не можемо зробити. Тому права, захист прав людини починає людини в будь-якій країні, починається з захисту суверенітету. А суверенітет існує тоді, коли чітко сформована громадянська ідентичність усього населення. Якщо ж себе 35% громадян ідентифікують з СССР, бо вони жалкують, що СССР розвалився, то повірте, це насправді дуже погані цифри. Ми розуміємо, що це старші люди, але це погані цифри, тому що саме там зароджується сепаратизм, саме ті кажуть, дайте нам російських пенсій, чи Путін відійде війська, а потім гинуть молоді люди. Тому я всім дякую, хто прикладається до цієї важливої справи, бажаю натхнення в нашій роботі, всі спільні. І я думаю, що дасть Бог ці заплановані заходи, відкриття дошки в зв'язку з 100-річчям святкування Української революції, завтра ми будемо робити поїздка по Харківській області, я думаю, що нам всім принесе користь. І ми все, що побачимо тут, розійдемося по регіонах і будемо мультиплікувати, робити так само, можливо, ще й краще. Слава Україні! Несподівано, але приємно. Дякую. Зараз, якщо можна, ми надаємо слово Олександру Івановичу. Олександр Іванович, просимо. Дорогі друзі, дозвольте мені привітати вас на нашій славній Харківській перлині. Це наше чудове місце, як кажуть церковників, є місця на моленні, а в нас на ліченні. Це один з найстаріших європейських курортів, заснований ще в 1862 році. Нам дуже приємно, що зібралось таке зібрання. І я хочу сказати, величезну повагу викликає та справа, якою ви займаєтеся. Знаєте, я сам людина дуже таких патріотичних поглядів. І коли я в 2007 році прийшов сюди, повернувся на курорт і подивився, що тут коїться, вирішив відтворити хор народний український. І коли я запросив керівника чудового Василя Салевича, ми з ним спілкувалися, я кажу, Василю Миколаївичу, ви знаєте, я колись працював в обласному управлінні охорони здоров'я, і ми приїхали десь недалечко від Харкова, таке місце красиве, живописне, сіли там, ну, розклалися, дивлюсь, щось не так. Кажу, що тут було? Дивлюсь, якісь дерева, але вони здичалі, але фруктові, і якісь такі бугорочки. Я кажу, що це таке? А тут, кажуть, було ж село, де було 1000 дворів і одні бугорки. І я кажу, Василь, якщо ви хочете, щоб після нас з вами, наші діти, онуки, не знали нашої культури, не знали наших пісень, нашої мови, давайте відмовляйтеся, будуть після нас бугорки. І так ми разом, оце вже 10 років, цим хором виборюємо звання народного колективу, але я кажу за те, що Харківщина, на жаль, вона так складається, що села переважно українськомовні, наше село Пересічна, бо тут була сотня козацького складницького полку, а місто Харків, мегаполіс, індустріальний, перемішаний, навозили тут людей з усього світу. Зрозуміло, що зручніше розмовляти російською було, спілкуватися. І так сталося, що на цій землі величезне місто, 1,5 мільйонне, а багато хто розуміє всі українську, але кинеться розмовляти не можуть. То кажу, якщо ми не будемо всі разом
Оце все відроджувати. І якщо дійсно наші діти, онуки і правнуки не будуть всім володіти нашим багатством, нашої землі, нашої культури, то тоді ми даремно взагалі прожили своє життя. Ми ніхто і ніщо. Тому мені так приємно те, що сьогодні таке зібрання на нашому курорті. Наш курорт – це величезна оздоровниця. Але влітку ми приймаємо понад 1000 людей. В тому числі в нас чудовий дитячий оздоровчий табір. І завдяки співпраці з департаментом сім'ї і молоді, ми 2000 завітно дітей оздоровили. Четверту частину знайшли діти з малозабезпечених сімей, які потребували соціальної підтримки, і які ми змогли дати можливість оздоровитися, попити цілющої водички, поплавати в нашому басейні. У нас чудова розважальна програма, але ми при цьому приймаємо. І сьогодні ви побачите інший контингент. Людей похилого віку, які дійсно виросли при соціалізмі. І це ми з цим не можемо не рахуватися. Але ми намагаємося знайти такий соціальний консенсус, коли в нас і учасники АТО, і інваліди, і люди працюючі, і діточки, і мамочки з діточками, і люди похилого віку. Ми всім даємо перш за все можливість набратися здоров'я. То я хочу всіх вас привітати, побажати вам плідної роботи, натхнення, щоб ваша праця у нас на Харківщині, зокрема на курорті Березівській на Ріводі, була плідною, високорезультативною. Але при цьому хочу вам все ж таки порадити. Не забудьте, що ви знаходитеся в оздоровниці. Якщо буде можливість, поплавайте в нашому басейні, відвідайте нашу спортивну залу, попийте цілющої водички, подихайте нашим цілющим повітрям, якого дійсно ніде нема. До речі, вам скажу, що саме тут, вперше відвідав Харківщину Сергій Єсєнін. І саме в цій березовій балці наші харків'яни, наша бомонд еліта його приймали, і він там писав вірші, і він відчував чудовий вплив нашого повітря. Може, завдяки цьому він і написав багато гарних віршів. То ще раз вас хочу всіх привітати. Побажати здоров'я. Зараз я звертаюся до всіх учасників та членів координаційної ради. Члени координаційної ради залишаються у цій залі, а учасники переходять до холу з метою розподілитися по секціях. Дивіться, звертаюся до усіх. На жаль, я бачу не всіх, да, учасників. Хто не буде брати участь у секціях, з 7 до 9 не буде плавати в басейні, як я сказав. Люб'язно предоставили. Працюємо по секціях, плаваємо. Зараз ще одна пісня знаного бандуриста Віталія Мороза. Всі різні пісні розподіляємо. Координаційна рада душі і цікаві. Шановні друзі, можна сказати, що я на цей захід. Я на цей захід приїхав ще трошки раніше, в зв'язку з тим, що було запрошення деяких харківських шкіл взяти участь у заходах, які проходять зараз на Харківщині, присвячені Покрові. І вчора ми провели з Віталієм Яновим 4 уроки, сьогодні 3. Ось, і можна сказати, що я дуже радий, що є діти, є молодь, яка потребує, і мало того потребує, що іноді просто знає, що треба зробити такі зустрічі, адже ми познайомилися в літньому таборі. А на сьогоднішній день ми вже спілкуємося разом зі школами, вже, можна сказати, проводимо цільову роботу. Отож, одна з таких пісень, яка сьогодні звучала вже для дітей і звучатиме для нас, це пісня «Сподівання», ну, на мою думку, бо там вона так і є. Називається пісня «О Юлузі червона калина». Підіймемо. Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо.
українців з московських кайдан. А ми тіні московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тіні московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш гарний рід. А ми твою червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Я на площадь зла. Зла, где? Да? Да.